Владико й Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Марка. Одного разу слідом за Ісусом ішло багато люду, що тиснувся до Нього. І ось одна жінка, що 12 років страждала на кровотечу і натерпілась чимало від багатьох лікарів та витратила все, що мала, а полегшень ніякої не зазнала, ба й навпаки, ще гірше їй стало. Почувши про Ісуса, підійшла в натовпі ззаду і доторкнулася до Його одежі. Мовила б: «Як доторкнусь до Його одежі, видужаю». І висохла тієї ж хвилини її кровотеча, і вона почула тіло, що видужала від недуги. Ісус, вмить почувши, що з нього вийшла сила, обернувся до народу і спитав: «Хто доторкнувся до моєї одежі?» Учні його сказали йому: «Бачиш, як натовп тисниться до тебе, і питаєш, хто мене доторкнувся?» І озирнувся навколо, щоб побачити ту, яка так учинила. Жінка ж налякана, тремтячи, знала бо, що сталося з нею, приступила, впала перед ним і оповіла всю правду. Він їй сказав: «Дочко, віра твоя спасла тебе. Іди в мирі і будь здорова від твоєї недуги». Єдиний спосіб, щоб розпізнати в Ісусі Спасителя, щоб стати приятелем Ісуса, єдине, що є потрібне, це є віра. Чуємо в сьогоднішній розповіді, і, звісно, можемо подивляти і казати про зцілення, говорити про зцілення, якого сталося, але насправді те невидиме зцілення, яке відбулося в цій жінці, це є її віра. Приступала до Ісуса як до того, хто є святий. Так як кожен віруючий у Старому Завіті знав, що до святого місця не можна приступити, треба від нього бути здалека. Отже, тому не наважується йти до учителя і просити про зцілення. Але приходить вірою. Тобто цей спосіб її відноситися до Ісуса. І тому Ісус хвалить також її віру. Вона, зцілившись чи ні, все рівно залишалася учнем Ісуса, який вірує в того, кого очікують споконвіку, вірує в учителя. Є цікавим також ще одна деталь, на яку звертає увагу євангелист Марко. Ісус є завжди в дорозі. Ця дорога, яку Він проходить, вона є до Єрусалиму, для того, щоб там померти за кожного з нас. В дорозі через міста, в дорозі через села, але з однією єдиною метою – прославити Отця. Вмерти за кожного з нас. І питання на цій дорозі, кожен з нас його зустрічає по-різному, кожен з нас зустрічає також і зі своїми потребами. Але жінка кровотечива сьогодні стоїть перед нами сьогодні як приклад, як свідок. Прийшовши до Ісуса, розпізнавши в ньому Господа, зближаємося до нього з вірою. Бо це Він є той, хто прийшов, щоб зцілити і спасти. І для нього немає натовпу. Для нього кожна особа, кожен з нас є окремою особою зі своїм іменем, зі своєю історією. Господи Ісусе, в цій дорозі нашого життя допоможи нам розпізнати Твою присутність. Дай нам не очікувати і не вимагати від Тебе особливих знаків і чудес, але дай нам відчути Твою присутність біля нас, Твою близькість біля нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.